Олена Федорків – дружина загиблого військовослужбовця Андрія Федорківа. Розповідає, вони з чоловіком були знайомі ще зі школи. Згодом одружилися і розпочали власну справу. Взагалі, спочатку ми відкрили той зоомагазин, бо я працювала на іншій роботі. А потім вже потрошки-потрошки зробили. Просто люди приходили консультуватися, відповідно, я спілкувалася як лікар з ними. Ну, вже вільний час від своєї основної роботи. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік записався у військкоматі добровольцем, каже Олена. Воював на запорізькому напрямку. Загинув 28 травня минулого року. Зараз Олена продовжує їхню з чоловіком справу. Він мені взагалі казав, що він не буде мені ніколи ні допомагати в тому, нічого, це не його, він нічого, допомагав. Чоловік займався зоомагазином, а я клінікою. Ну, відповідно, після того, як він загинув, то мені довелося на себе все взяти. Її зоомагазину та ветклініці уже 5 років. Жінці допомагають дві працівниці. Олена за освітою – лікарка ветеринарної медицини. Взагалі робота лікаря ветеринарної медицини – це дуже важка робота, тому що тварина не скаже, що її турбує, а всю інформацію, зрештою, ми отримуємо від власників. Олена розповідає, у неї на день буває 20 оглядів і декілька операцій. Собачки було новоутворення на хвості. Його видалили, оскільки хвіст не має багато шкіри, тому робили автотрансплантацію шкіри. Ну, собака ж не розуміє, що це чіпати не можна, і все здер. Тому намагаємось зберегти хвіст. За збільшенням кількості пацієнтів, звичайно, що місця бракує. Тут тварину оглядаємо. Оскільки це і брахіоцефалічна порода собак, це називається брахіоцефалічний синдром. Вам потрібно просто собаку в ті моменти заспокоювати. Олена часто сама і за прилавком, і в амбулаторії. Виникають не те, що сумніви, просто коли втомлюєшся від роботи, від цього, то думаєш, все то не твоє, але проходить виспатися, відпочити, і, звичайно, ті всі негативи проходять. У магазині Олени живе кицька Маркіза. Її власниця померла, а доглядальниця від неї відмовилася, розповідає жінка. Хотіла, щоб ми евтаназували Маркізу, але ми цього не зробили, бо вона нормальна, здорова кішка, потребувала просто лікування. Ми її полікували, вона залишилася. З роботи Олену чекають двоє доньок – 7-річна Саша і 5-річна Аліна. З ними завжди разом собака Масько. Спочатку було дуже важко, страшенно, тобто він робив частину якоїсь роботи з дівчатами, допомагав чоловік. Частину я набагато, мені було легше, звичайно. Вони дуже швидко стали самостійними. Вони просто моментально дійсно подорослішали. От раніше я не тільки сама на себе розраховувала, а якось спільно з чоловіком ми все вирішували і радилися. Просто я завершую те, що ми почали. Олена каже, повномасштабна війна змінила її життя назавжди. Переоцінка цінностей дуже така велика відбулася. Навіть деколи дивлюся, як люди по вулиці йдуть, там щось сваряться, на дітей сваряться. Я на це вже зовсім інакше дивлюся. Просто вони витрачають час на дурниці, а цей час можна зовсім інакше разом провести. Лілія Лобр, Оксана Гаріяш, Суспільне новини, Тернопіль.